Припинок. Автовокзал. Наступний припинок. Університет. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Університет. Припинок. Університет. Наступний припинок. Опра. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Опра. Припинок. Опра. Наступний припинок. Центр молодежной творчести. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Центр молодежной творчести. Припинок. Центр молодежной творчести. Наступний припинок. Технічний університет. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Технічний університет. Припинок. Технічний університет. Наступний припинок. Усходній мікрорайон. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Усходній мікрорайон. Припинок. Усходній мікрорайон. Наступний припинок. Обласная больница. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Обласная больница. Припинок. Обласная больница. Наступний припинок. Тельми 1. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Тельми 1. Припинок. Тельми 1. Наступний припинок. Поворот Шебрен. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Поворот Шебрен. Припинок. Поворот Шебрен. Наступний припинок. Хабы. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Хабы. Припинок. Хабы. Наступний припинок. Булькова. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Булькова. Припинок. Булькова. Наступний припинок. Ракитница. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Ракитница. Припинок. Ракитница. Наступний припинок. Петровичи. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Петровичи. Припинок. Петровичи. Наступний припинок. Федьковичи. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Федьковичи. Припинок. Федьковичи. Наступний припинок. Щеглики 1. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Щеглики 1. Припинок. Щеглики 1. Наступний припинок. Больница. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Больница. Припинок. Больница. Наступний припинок. Школа. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Школа. Припинок. Школа. Наступний припинок. Свободы. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Свободы. Припинок. Свободы. Наступний припинок. Автовокзал Жабинка. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Автовокзал Жабинка. Падрыхтуйце прызныя дакументы для кантролю.
Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Прыпынак Аўтавакзал Жабінка. канцавы прыпынак.